Слов'янськ, Добропілля, гора Карачун та Савур-Могила. Про свій бойовий шлях з 2014 року розповіли курсантам військового інституту Київського національного університету герої України, десантники Олександр Порхун та Ігор Герасименко. Задавали питання, що їх будеш чекати в військах. В принципе, получили ответы, какие проблемные вопросы могут возникнуть во время, когда придет будущий лейтенант в подразделение. Герои розповіли майбутнім офіцерам, як правильно керувати особовим складом, приймати управлінські рішення та підтримувати бойовий дух підлеглих в екстремальних умовах бойових дій. Для того, щоб особовий склад, майбутні офіцери розуміли, з чим їм прийдеться зустрітися, коли вони прийдуть в війська. Випускники повинні знати завжди, що вони мають по закінченню і що їм потрібно краще, може, підвчити. Олександр Соловій, Єгор Трошкін, військове телебачення.